Всім величезний привіт, нова промгрупа ВАТБ. І подивимось, що сьогодні цікавеньке. Я бачу тут багато людей. Так, дивіться, які подушки, такі антистресові. Єдинорожки були 229 і зараз знижка 26% 169. Але минулий раз були цікавіші. Це хлопчик, а це дівчинка. По парі привезли. Привезли по парі. Нові пледи привезли. Були 369, зараз 249. І, до речі, хороша знижка 33%. Дивіться, які кольори гарні. Такий зелений, темно-зелений, білий, рожевий. І он там забрали темно-синій. Так, розмір. 1,50 на 2. 100% поліестер. Оцей дуже гарний такий. Темно-темно зелений. Так, подушка. Все, і кинули там. Подушка. Розмір 1,60 на 2. Це розмір така? А, це не матрас. Чи що це таке? Що це таке? На матрасник класік. Зложений як подушка. Це точно на матрасник? Так, це на матрасник класік 1,60 на 2. Був 600, зараз 400. Складений як подушка. Наповнювач мікрофібра, поліестер. Добре. Давайте заберемо цей. Поставимо сюди. Сюди на місце поставимо. Ось такий ще темно-темно-синій теж. Дуже красивий колір. Хай він тут стоїть, лежить на своєму місці. Кросівки чоловічі. Так, кросівки в нас по були 700, зараз 500. 30% знижки. Так, шкарпетки різні. По 3 пари в упаковці. 3 пари в упаковці. Дитячі 45 і жіночі. 2 пари в упаковці по 35 гривень. В асортименті кольори різні. Можна зараз вибрати, коли нова промгрупа, завжди щось новеньке. Так, нові привезли капці жіночі. Поратись біля хати або в душ, або на пляж. Так, вони по 179 гривень. Ось така бірюза, і ось такі рожеві. І чоловічі по 289 гривень. Модняві. Можна і так носити. Так, бачу нові ажурні коробки для зберігання. Теж з різними кольорами. В різних кольорах. З ручками. Так, корзина ажур 100 гривень на 4,7 літри. Кольори в асортименті. Дос хочу. Так, потім ось такі тримачі корзини для зберігання. Можна, дивіться, і в душ, і можна в майстерню. З гачком. Досить таки міцні. Теж в різних кольорах. Так, корзина для зберігання. 70 гривень. Палет 70 гривень. Фарба палет. Кольори в наявності.
Так, ось ця сила Карпат 26 гривень. Тут і живокіст, і універсальний муміо навіть є. Так, ось цей з медичною піявкою і кінським каштаном. І ще червоний бачу. Це у нас для суглобів. Так, лаки для волос, для волосся, господи, для нігтів. 17,90. Так, а це що у нас таке? Це нашийники для тваринок від бліг. Так, ціна нашийника 70 гривень. І для собачок, і для котів. Блохи, кліщі. Бачу синій, бачу білий і ще бачу червоний. А, тут ще якийсь колір. Ось такий ще коричневий. Так, це у нас іде штора для ванни за 70 гривень. І вже разом з цими штучками. Так, різні кольори самої шторки і кліпси в наборі. Скільки штук? Ой, треба рахувати, скільки тих кліпс. Ой, оце взагалі класно, ромбічно. Рушники махрові. Так, розмір 100% бавовна. Кольори бачите в наявності. 1 на 50 метрів. Рушники. А тут написано 90 на 50. 119 гривень. Рушники. Так, оцей набір хотів вам показати. Теж такий цікавий наборчик. Його часто я теж бачив в АТБ. Мочалка з мікрофібри йде в набір. Щітка для миття дисків. Хто має автомобіль. Віконномий з водозгіном щітка. Три серветки. Три серветки з мікрофібри. Ось такий класний набір. Двостороння мочалка. Водозгін. Тут ручка. Щітка. Хороший набірчик. Так, ціна того набору. Так, набір для миття автомобіля. Був 329, зараз 249. Ще в синьому кольорі. Так, тут у нас тройник. Продовжувач. Подовжувач 3 розетки, 169 гривень. Так, це що таке? Це, мабуть, на велосипед. Да, для велосипеда. Ровер. Для ровера, я би сказав. Так, скільки ця штука для велосипеда? Ліхтарик акумуляторний для велосипеда. 129 гривень. Ось такий ліхтар, який можна від USB заряджати. Так, є, з'явилися вже ось ці замки велосипедні з кодом. Ну, звичайно, зараз починається літо. Починають вивозити своїх конів на дорогу. Так, замок. Кодовий замок 139 гривень. Так, бачу, знову з'явилися щітки двосторонні для миття, для чищення пілінгу обличчя. Досить непогані ці щітки. А, 69 гривень у нас зараз. Так, мультититул 12 в одному. 12 в одному розкладається. 149 розкладний.
Так, це плита електрична. Була 529, зараз 399, зі знижкою. Так, з'явилися ось ці нові, як їх називають? Як їх правильно назвати, не знаю. У шухляду для ложок, для вилок. Так. Лоток для столових предметів. 77 гривень лоток для столових предметів з такими ажурними краями, і бачу, теж в декількох кольорах є. Так, добре. Хотів вам показати ці контейнери в горошок, надто чудові. І вони йдуть наборами. А в наборі раз, два, три, чотири штуки в наборі. З кришками всі йдуть. Набір контейнерів з кришками, чотири штуки пластикові. А так, набір 250 мл ємність, 550 мл, 950 мл і півтора, оцей самий більший. Так, набір цей був 229, знижка 22%, 179 гривень. Пляшки з'явилися для води теж в різних кольорах, ось такі на 850 мл. Досить зручні, матові. Ця теж така красива. 650 мл чи 800? А, 650 мл. Так, і ще бачу ось така рожева в трьох кольорах. Ціна пляшок. Так, пляшка пластикова. Була 199, зараз 159. Пластикові стакани. Теж в різних кольорах йдуть, бачу. Так, один би витягнути. На скільки він? На 430 мл. Так, стакан. Ціна стакана 430 мл 11,90. Тут у нас можна використовувати як і салатник, можна використовувати як блюдо для запікання, можна використовувати для мікрохвильової печі, для духовки, посудомийній машині. 23 см. Салатник скляний на 2,8 літра. Надзвичайно буде гарно дивитись салат в прозорому такому, прозорій такій ємності. І зараз скажу ціну цього салатника. Так, салатник Термосіл скляний на 2,8, був 199, зараз лише 159 гривень. Так, ця каструля, звідки вона з'явилася? З нержавіючої сталі на 1,8 літра з кришкою 299 гривень. Невеличка. Зварити яйця можна в ній. Так, з'явилися нові мисочки, невеличкі, емальовані, на 600 мл 95 гривень. Так, набір з трьох сит, 90 гривень, великі, маленькі і середні. Так, оце цікаво, що таке.
Цікаво, цікаво. Це, мабуть, килимок для пікніка. На пікнік. Килимок для пікніка з підкладкою, да. Я вгадав. Ну, розкладати не будемо. Досить він буде зручний, практичний. Так, ось так. Ось такий. Потім клітинка традиційний. До речі, вже з ручкою йде, це досить зручно. І, мабуть, ще один колір. В трьох кольорах. Так, тут у нас знову з'явилися ось ці дошки. Дошка-миска складна. Можна використовувати як дошку, а можна використовувати як миску. Вона розкладається. На скільки літрів? Зараз вам скажу. Так, розмір 29 на 39. Матеріал силікон. Так, літр не бачу. Ну, добре. Теж бачу в двох кольорах. Так, і ціна цієї дошки-миски 159 гривень. Хороша ціна. А дивіться, яка тут теж цікава новинка з'явилась. Ось така кружка, коли ви наливаєте в неї гарячу воду, ну, чай або каву, вона одразу змінює свій колір. $100. Налийте гарячу рідину до чашки. Та спостерігайте за зміною зображення на ній. Ось такі чашки в наявності. Обирайте собі малюнок, який ви хочете побачити. І такий малюнок з'явиться у вас. Цікаво, цікаво. Всі йдуть ось такі чорні, але коли набираєте кип'яток, з'являється малюнок. Так, бачу ще одну таку цікаву новинку. Це у нас іде набір склянок на 230 мл. В наборі 6 штук Luminarc. Навіть можна використовувати мікрохвильові печі. Я скажу, що Luminarc дуже хороша фірма. Ось такий набір коштує 149 гривень. І, до речі, хороша ціна. Знаєте, що Luminarc... Франція славиться своєю якістю. Тут ще з'явились тримачі для туалетного паперу, теж різні кольори. Що це таке? А, це набір шампурів. А тримач по 50 гривень. Шампури. Набір шампурів 6 штук 139 гривень. Ось так вони виглядають. Ось такий навіть чохол йде. Це набір для барбекю. Мангал та рамка 249 гривень. А шампура не бачу. Так. Добре, а ось це, мабуть, шампур. Так, да, оце йдуть шампура 139 гривень. Так, да, це шампури. Шампура 139 гривень, а навіть іде, бачите, мангал. Складний, що я тільки показав. 249 гривень. Та 6 шампурів в наборі. Це надзвичайно хороша ціна. Мангал розмір 50 на 30. Ось цей набір. Хороша штука. А, ось тут шампура, бачите? Тут шампури, а ось тут іде сам мангал складний. Добре. Ліки. 86. Так, і тут все для рибалки. Ти скажи, нехай привезе до...
чудові привезли іграшки для малечі. Дивіться, тут навіть можна в супермаркети не ходити. Вже все готове, ось така корзина. Там вже є і духовка. Прийшов, зготував їсти, є яєчня. І нові картини. Так, як завжди, я вже їх другий чи третій раз поправляю, тому що теж дивився на ці картини, але розмір мені не підходить. Дуже цікаві. Я буду з вами прощатися, економних вам покупок, мирного неба, не хворійте, всіх поважаю і ціную. До зустрічі!